Ласкаво просимо до України, ласкаво просимо до Чернігова. Я дуже радий бути тут. Дякую. Розкажіть, будь ласка, про тур. Що відбуватиметься далі? Сьогодні день репетицій. Сьогодні день, коли ми вирішуємо всі проблеми і розрулюємо всі питання. Тому що я працюю зі струнним квартетом і також двома бек-вокалістами. І, вочевидь, це нова комбінація. Тож ми маємо переконатися, що все правильно. Тож сьогоднішній день буде довгий день вирішення проблем та відповідей на запитання. А завтра перший концерт тут, у драматичному театрі, на який я дуже чекаю, тому що мій останній концерт тут був фантастичним, мені дуже сподобався. Потім ми їдемо до Києва та багатьох інших міст. В цілому 8 концертів, більш ніж 11 днів, 12 днів. Потім я їду додому, а потім їду до Америки. Отаке. Що важче, грати з великим оркестром або зі струнним квартетом? Насправді, ніщо з цього не є важким. Але це різне, і це виклик. Тому що коли я граю один, я можу робити все, що мені заманеться. Я можу змінювати будь-що, забувати слова, міняти акорди. Але коли я граю з іншими музикантами, я маю бути більш дисциплінованим. Тож це виклик для мене. Я не маю достатньої свободи. Але для мене чути мої пісні, які грає симфонічний оркестр або струнний квартет, це фантастичний досвід. Тому що я ніколи не уявляв це собі, коли писав ці пісні так багато років тому. Це все нормально. Це ж не пожежна тривога, так? Це просто початок концерту. Зазвичай це означає... Три дзвінки зараз. Це означає перерву на чай. Час для чаю. Тож я ніколи не уявляв, коли писав ці пісні, що я коли-небудь почую їх у виконанні симфонічного оркестру. Тож це гарний досвід для мене. Це великий привілей грати з такими чудовими музикантами. Що ви плануєте грати в цьому турі? Які пісні? Звичайно, я збираюсь включити всі улюблені всіма пісні – «July Morning», «Rain», «Lady in Black», «Wizard» тощо. Тому що це пісні, на які люди очікують, хочуть почути. Це пісні, які вони люблять. І це пісні, які поєднують їх зі мною. Тож це, вочевидь, важливо. Але в цьому турі я хотів би представити деякі нові пісні. Тож я гратиму кілька абсолютних новинок у цьому шоу. Тому що я хочу показати людям, я хочу, щоб люди почули, що я рухаюсь вперед, а не залишаюсь у минулому. Це дуже важливо. Це те, про що я хотів запитати. Що ви відчуваєте з цього приводу? Після Юрая Хіп у вас є величезна кількість альбомів, пісень як сольних, так і у складі Live Fire. Але люди все ще хочуть чути від вас July Morning, Lady in Black. Що ви відчуваєте з цього приводу? Я почуваюся добре з цього приводу. Я маю на увазі, це чудово, тому що, знову ж таки, коли я писав, наприклад, July Morning у 1971-му, я не міг уявити, що все ще буду співати її майже 50 років потому. Тож сам факт, що люди хочуть чути ці пісні, це сенс того, що я досі маю кар'єру. Тож це дуже важливо для них, вочевидь. Це пісні, які вони навчилися любити, коли вони були дуже молоді, які вони люблять досі, які люблять вже їхні діти. І коли я граю ці пісні, я бачу, як вони співають, або я бачу реакцію глядачів. Це дає мені дуже приємне відчуття, тож мені це дуже подобається. І я дуже щасливий, що я досі можу писати і записувати нові пісні. І одного дня, можливо, в майбутньому, нові пісні будуть такими ж важливими, як і старі. Я не знаю, але зараз я можу грати суміш того і того, тож я повністю задоволений цим. Ви досі маєте цей блокнотик, в якому ви записуєте пісні? Так, я маю. Він з собою? Ні, він там, внизу. Добре, хочу запитати, що відбувається зараз у вашому музичному житті? Кілька днів тому ви написали, що підписали якусь угоду. Так, я підписав нову угоду з рекордингової компанією в Англії.
Вони збираються перевидати 16 моїх сольних записів. Записів поза Uriah Heep. Протягом наступних 4 років у вигляді блоків дисків. Це чудово. І я маю новий альбом Rare and Timeless, який я просуваю в цьому турі. І це весело, адже у BMG порадили зробити платівку, яка відзначить мою кар'єру з 1970-го по минулий рік. Це 47 років. Тож у мене була змога обирати пісні, деякі мої улюблені пісні і деякі різні версії пісень. Я пишу пісні прямо зараз для нового альбому, який я почав записувати у січні. Цей альбом називатиметься «Monsters and Machines». І в мене вже є обкладинка для нього, і все готово. Тож я працюю над демками нових пісень для цього альбому. Я пишу мою другу автобіографію. Я збираю книгу своєї поезії та прози, яку я пишу відтоді, коли мені було 10 років. В мене досі є ті книжки. Це величезна робота. Я не знаю, скільки часу вона триватиме. Але найбільш важливий проєкт, над яким я працюю зараз, це мій перший мюзикл. Це величезний захоплюючий проєкт, тому що я ніколи не робив такого, тож це справді великий виклик. Я маю написати сюжет, я вже написав пісні, там 18 пісень у мюзиклі. Тож зараз я працюю над сюжетом. А далі, коли я це завершу, треба знайти когось, хто це спродюсує. Тож багато чого відбувається зараз. Я чув про одну особливу пісню. Про що вона? Є цікава історія. Я зараз вам її розкажу. Я перебуваю в організації, яка називається «Товариство виступаючих авторів». Це організація, що збирає гроші для вас, якщо ваші пісні грають наживо або на радіо та телебаченні. Це чудова організація. Я в ній вже 45 років. І в цій організації є спеціальний підрозділ для членів, які не мають можливості платити податки, в яких закінчилися гроші взагалі. Ви будете здивовані, але є багато людей, які були дуже відомими свого часу, але зараз не мають нічого. Тож я даю 2% всіх моїх доходів до цього спеціального фонду, які розроблено спеціально для допомоги таким людям. Не лише я, а й багато інших членів. Там 60 тисяч учасників у товаристві. Та є багато людей, які дають відсотки зі своїх роялті. Тож, там є гроші. Якщо музикант приходить до цього фонду і каже, «Будь ласка, я не можу платити за житло, або не можу оплатити лікаря, або не можу нагодувати моїх дітей», ці гроші там для допомоги йому. 2 роки тому в мене була зустріч з моїм другом, який опікується цим напрямком. І він розповів мені, що зараз дуже багато заявок на грошову допомогу, які включають питання психічного здоров'я. Люди мають великі проблеми, коли стикаються з фактом завершення кар'єри. Стикаються з фактом, що 30 років тому вони були такими відомими і такими знаними, а зараз вони всім байдужі. Тож це впливає на психіку, і це теж фінансова справа. І це наштовхнуло мене на ідею спробувати написати щось про той факт, що це відбувається з кожним, і ви маєте бути готовими до цього. Тож в цьому полягає ідея пісні «Шановний містер Зірка». І це дуже сумна пісня, тому що наприкінці пісні голос каже про завершення кар'єри цієї персони. Все, що я кажу, це те, що ви маєте бути готовими до завершення чогось. І до спроби перетворити це на початок чогось нового. І це можливо, цілком можливо це зробити. Я зробив це велика робота. І ти маєш думати, і маєш це допустити, що ти не завжди будеш супервідомою, добре знаною людиною. Ти будеш старіти, люди будуть рухатись далі, твої фани постаріють, вони захворіють, чи помруть, чи щось таке, але це завершиться. І дуже легко, коли ти всередині цього шляху.
І коли все навколо чудово, і всі тебе люблять, і ти заробляєш багато грошей, і дуже легко думати, що це не завершиться, але воно завершиться. Для всіх це завершиться. Для багатих людей, для Пола Маккартні та Елтона Джона та подібних людей, це вочевидь завершення буде по типу «Я не працюю, але в мене все ще багато грошей». Для небагатих людей це означає «А що тепер?» «Мені 45-50 років. Що я робитиму?» «В мене нема грошей, нема кар'єри, всім байдуже». Тож люди мають бути готовими і припустити. Якщо вони усвідомлюють, що буде кінець, то вони можуть створити новий початок з цього. Це те, що стоїть поза цією піснею. Це добре, що ви пояснили, бо люди могли подумати, що це ваш власний меседж. Таке ж трапилось, коли я написав пісню «Останній танок». Люди сказали, «Так, що це означає? Це означає, що це твій кінець? Твій останній танок?» Я сказав, «Можливо, можливо, але хто знає, скільки він триватиме? Останній танок може тривати 10 років. Хто знає?» Окей, це чудово, будь ласка, зверніться до людей в Україні, нехай приходять на ваші концерти в турі. Так, це Кен Хенслі, і я радий бути тут в Україні. І поки я тут, а я тут 2 тижні, в мене 8 концертів, тож це можливість для нас зустрітися. Тож, будь ласка, приходьте на одне з моїх шоу. І коли ви прийдете, співайте зі мною, танцюйте, посміхайтеся, плачте, але найголовніше, просто приходьте і давайте гарно проведемо час разом.